Дизельний генератор потужністю 110 кВт привезли до обласного онкологічного диспансеру. При зникненні електроенергії він запускається автоматично, каже меддиректор закладу Микола Прокопчук. Він дозволяє нам працювати в автономному режимі електроенергії для забезпечення хірургічного корпусу. На жаль, він не має можливості підключити радіологічний корпус з певною апаратурою, тому що ця апаратура вимагає більших енергозатрат, тому на сьогоднішній день він тільки буде працювати на хірургічний корпус. При заправці повній може працювати декілька діб. Зараз готують документи для того, аби встановити та підключити прилад, розповів Микола Прокопчук. Ці генератори закуплені за державні гроші, каже директорка обласного департаменту охорони здоров'я Ольга Ярмоленко. За її словами, в лікарнях області їх загалом має бути майже 60. На сьогоднішній день в нашій Тернопільській області Міністерство охорони здоров'я вже забезпечило генераторами лікувальні заклади пріоритетні, які надають медичну допомогу великій кількості людей. Вже встановили 7 генераторів. Це забезпечить роботу операційних, забезпечить роботу реанімаційних відділень, де люди знаходяться на ШВЛах, які потребують постійного джерела світла. Діана Ярошенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.